Здобуття якісної освіти – головне завдання, що стоїть перед освітянами Закарпаття. Попри виклики спочатку ковід, зараз війна, молодь має навчатися, аби розвивати себе і країну. Ми змогли витримати. Витримати в всіх сенсах. І учнів, перш за все, і батьки. Ми доказали всьому світу, що ми не зламні, що ми витривалі, можемо навчатися і в укриттях, можемо навчатися в будь-яких ситуаціях, і в змішаному форматі, і в технологіях дистанційного навчання, і за сімейним навчанням, індивідуальним навчанням, і екстернатної форми навчання, і за кордоном навчатися, і доказувати всьому світу про свою українську ідентичність, ментальність. Жодна дитина не повинна залишитися поза освітнім процесом. Це надважливе завдання сьогодні для нас, тому що наші воїни тримають один фронт і вони відстоюють його. Ми, освітяни, повинні тримати освітній фронт. Саме освітній фронт полягає у успішному завершенні і якісні отриманні знань нашими учнями. Останні дзвоники вже почали лунати у освітніх закладах краю. Найбільше шкіл запланували на 7-8 червня, а навчальний рік завершиться до 1 липня. Очільниця профільного департаменту визначила його важким. Більше 9 тисяч у нас сьогодні випускників 11 класу. Вони будуть складати МНТ. Уже наближується ця дата, 5 червня. І ми бажаємо їм тільки успіхів, тому що тільки успіхи можуть дати їм старт, можуть мотивувати їх до вибору професії. Склали успішно того року наші випускники 11 класу НМТ. Більше їх 239, у нас було 200 бальників з 345 предметів, і куди вони вступили на навчання. Майже 49% випускників вступили до Ужгородського національного університету, аби навчатися у рідному Закарпатті. 7% стали студентами київських, львівських та провідних вишів України. З 10% навчаються за кордоном, найбільше у Словаччині, менше в Угорщині, Польщі. Варто додати, 11 тисяч учнів та 142 вчителя виїхали за кордон. Учні, які навчаються, наприклад, в Донецькій школі, там в Київській чи Запорізькій і так далі, можуть проживати в нас, але дистанційно продовжувати навчання у своїй школі, тому що гроші ходять за дитиною в ту школу, в якій вона. Це не є проблематично. У нас зараз навчається понад 4,5 тисячі внутрішньопереміщених дітей, і ці всі діти внутрішньопереміщені, вони ніяких привілегій або, наприклад, ніяких там упереджень до них не ставимо. Ми маємо навпаки толерантне ставлення до них і намагаємося, щоб всі їхні потреби, які виникають щодо вибору школи, щодо вибору формату, щодо вибору форми, так, екстернатна форма чи індивідуальна форма, керівники закладів освіти мають можливості задовольнити. 17 мільйонів гривень – така субвенція виділена для побудови та облаштування укриттів у навчальних закладах Закарпаття. Адже навіть під час війни навчання має проходити безпечно. Тут згадали досвід Ізраїлю. Важливо для того, щоб здійснити і організувати якісні, задовільнити якісні потреби батьків і учнів, треба створити умови для безпечного середовища для учнів. Говорили і про оздоровлення та відпочинок дітей на літніх канікулах, зокрема про організацію таборів. Так, безкоштовно працюватиме для учнів 6-8 класів на базі обласного Падіюну. У пріоритеті – діти захисників. Стартує перша група на 60 дітей з 5 червня. Крім літніх таборів, у нас буде працювати літня школа. Ми того року започаткували її з ініціативи голови обласної військової адміністрації пана Микити. Вона успішно пройшла. У нас тоді була квота тільки 100 учнів, але їх було в 3 більше. Ми раділи і тішимося, що цього року на базі нашого наукового ліцею ми знову ж продовжимо літню школу з математики, літню школу інформатики, залучаємо туди дуже кваліфікованих фахівців. Цьогоріч планують збільшити кількість учасників літніх шкіл, школярів від 7 до 10 класів і зробити акцент на обдарованій молоді. Також буде приділена увага вибору майбутньої професії старшокласників. Крім того, предметні школи працюватимуть у Берегові, Хусті та інших громадах. Вперше запрацює школа університету на базі наукового ліцею для випускників, аби допомогти визначитися з майбутньою професією.